Ну. В мене є план, як позбутись Богдана. План Богдан? План Богдан. Щоб ніхто не здогадався. Чого ржеш? Тут ти смієшся, я сміюсь, ми ж колектив. Антон Геращенко, ну? Заступник міністра внутрішніх справ, так. Арсена Авакова, дай йому Боже здоров'я, так, так. На зауваження, що по справі Шеремета ну, щось там докази, м'яко кажучи, притягнуті за вуха, заявив: «Почитайте Агату Крісті, там і не таке буває». Може чайку, Богдан, чайку, успокойся. Джентльмени! Прошу тишины. Вам предъявляются следующие обвинения. Роман, вы обвиняетесь в том, что вы чайка. Максим, вы систематически, девиантно, когнитивно и транспарентно не знаете слов, которые я только что сказал. Богдан, вы виновны в том, что сидите посередине, а кто посерединке, женится на свинке. Як тобі таке, Агата Крісті? Друзі, у справі Шеремета суди апеляційні мали відбутися. І от коли Юлія Кузьменко цілий день з побратимами, а це вона і волонтерка, кардіохірург, чекала на прокурора. Прокурор не прийшов. Знаєш, чому? Бо місяць зійшов. Ти перетворився. І тоді дали команду спецпризначенцям і Нацгвардії вивести її силою. А побратими не дозволяли. Вийшли в мордобой. І про це все розказали всі телевізори, всі інтернети. Ось, спецпризначенці заатакували, так? І тільки одні новини. Там, які говорять тільки правду. Так. І вражають. Так. 1+1 ТСН сказали, що активісти заатакували спецпризначенців. Ну і так. Давайте подумаємо, давайте порозмислюємо, а де правда? Скільки каналів до того дали новину, що, власне, спецпризначенці атакували суд? Ну всі. І тільки один непоборний, гордий, правдолюбивий сказав, що активісти. Я думаю, це перемога. Друзі, так, батько президента, так. Зеленський старший, професор, дав інтерв'ю сайту Гужви «Страна.ua». Странно, що ні другому каналу. Коли його запитали про те, що рейтинг похитнувся, люди розчаровуються в його сині президенті, він сказав: «Знаєте, у кого розчарування? У тупих! Які люди розчаровані? Біомаса ета!» І взагалі... Слава Богу, що я не розчарований. Так, я теж. Бо тоді біомаси додалося б, ого, скільки. Ні, а я, це реально, він сказав, у тупих? Так. Тобто зараз оті 70, скільки там було? Вже менше, вже 50. Ну, то, так. Що було на старті. Так. Він назвав їх тупими? Ту частинку, яка відколола. Але ти розумієш? Л, логіка. Кореспондент, коли прийшла, вона розуміла, що вона поговорить з Папа Зе. Так. А в результаті побачила, що папа зо, тому що казав, що накинулися топі біомаси на його сина, а син вже працює і працює. Я так розумію, коли брали інтерв'ю, мами поруч не було. Тому що, якщо б там... Мама Зе? Так, якщо б, наприклад, мого батька брали інтерв'ю стосовно мене... Ти собі так лестиш? Ні, в нас вже було. То були слідчі, то була друга справа. І якщо б тато мені таке говорив, біля нього би сиділа мама. Тому що жінка не дозволить сказати чоловікові нічого лишнього. Там було тако: «Закрий свою пащеку!» Наш найліпший, найпрекрасний син, а всі остальні, які на нього говорять, тупі біомаса. О, я то саме сказала.
Я так думаю, так виглядав. Тато Зе каже, та він все покинув. Кинув студію, кинув квартал. Вчителів кинув з зарплатами так. По 4 штуки баксів. Лікарів кинув. Да. Так папа Зе вам каже, да он же обеспечений чоловік. Он може уїхати в любую другую страну, но он остался, щоб не воровати. Он в любой момент бросит это нафиг. Це ми думаємо, що це, президентство – це така інституція. Щоб... А пан професор знає, що це називається правильно по-науковому – фігня. Він може кинути цю фігню. Дивися, ну давай дивитися правді у вічі. Фігня? Давай згадай Януковича і давай, да, фігня. Давай подивимося правді у вічі. Фігня. Насправді всі ж знають, що люди, які рвуться в владу, вони хочуть заробляти. І це озвучив батько президента. Ну, цитата, пряма мова, да? Так. Він забезпечена людина. Угу. Йому це все нафіг не потрібно. В інстаграмі Володимира Олександровича написано «Бізнес президент України». О, тому батько президента не помилявся. Він бізнесмен, в нього який бізнес? Президент України. Він може поїхати в іншу країну? Може. Навіть без дипломатичного візиту? Кроха син. В отца пішов. До речі, що значить пішов? Я би правильно сказав поїхав. Поїхав. Подивіться. Не говори, що президент поїхав. Так. Маю для вас новину. Нас дивляться. Новина дивна. Вибачте за тавтологію. Так. От. Але нас дивляться і реагують на наші випуски. Хватить нас тероризувати. Мы вас не боимся с Кристиной. Я вам всем побью. О, дякую. Є одне блатне село під Києвом. Ні. Монако під Києвом вже? Іванковичі. Так от у селах Рославичі та Іванковичі просто в лічені дні була прокладена ідеальна дорога для того, щоб президент Зеленський міг добратися маєток перлина Італії, де він час від часу, напевно, проживає. Чекайте, у мене зараз кров піде з вух. Перлина Італії, так. Да. Тобто, як правильно розумію, я просто... Під Києвом, в селі Іванковичі. Подіначчу, я кажу таке подіначчу, Роман тебе подіначчу, щоб ми всі розуміли, про що йдеться, добре? На волі, на волі. Володії Закарпатські. Тобто, село, географічно беремо, під Києвом. Називається Іванковичі. В яких є маєток, перлина Італії. Берлусконі ще в курсі, що відбувається в Україні. Або в курсі, або в долі. А чому ти вирішив, що він має плутати тільки Латвію з Литвою? Я поняв, про що батько Зеленського говорив, коли казав, він може все бросить і уїхати, ну, в Італію, наприклад. Додому! В любую другую страну. Почему? Потому что есть дорога! Я вам хотів сказати, що цю дорогу, яку прокладали для президента, проклали так, щоб було зручно. Тобто по земельних наділах всіх, хто мешкає в тих двох селах. Земельна реформа. Та, все. Ти що, проти? Ти маєш на увазі... Без пояснень. Але серйозно? Так. То, прямо... Тобто там до того не було дороги? Там не бає навіть плану генерального. Просто проклали отак і по землях чужих навіть. Проклали дорогу. І що з цим робити? І якось в світлі сказаного, оця вся фігня там про кортежі, пробки, якось тьмяніє. Відступає, якось сором'язливо, так. Президент Зеленський так. Не обурювався це дорогою. Факт. Не обурювався дорогою. Він розізлився, і він на своїй сторінці ось так і написав. Вчора провалили ухвалення закону про легалізацію грального бізнесу. Ми знаємо, хто стоїть за цим. І сказав знищити всі салони, закрити за одну ніч. Я подивився. Там написано перехрестився. 250... Христос народився. Ну, вживить. 254 народних депутати «Слуги народу». А треба 226 голосів. Я знаю, хто за тим стоїть. Хто? Фракція «Слуги народу». Вона провалила закон. Тобто, чекайте. Тобто, за провалом голосування за законопроект президента «Слугами народу» стоїть партія... «Слуга народу»? Угу. А вагати Крісті і не таке буває. Ну що ж, давайте по-іншому.
від сьогодні негайно закриємо всі гральні зали. Думай! Всі гральні зали. Те, в Україні все логічно. Його монобільшість провалила законопроект, пригрозив злочинцям, які завалили законопроект, закрив всі салони. Питання вирішено. Ти вже як Мосійчук, уже людей злочинцями називаєш? А що ні? Ну, теж журналіст. Согласен. Ми ж на попередньому ефірі домовилися, що журналіст має право приймати відповідні рішення замість прокурора, адвоката і судді. Вийди звідси, розбійнику. Да, вийди звідси, розбійнику. І ти вийди, розбійнику. Суддя сказав. Так, чекайте, там просто в пресі і в інших не тільки друкованих ЗМІ було багато інформації навколо того, що виявляється, я не знав, ви теж навіть не здогадувались, що весь ігровий бізнес кришують правоохоронці. Як вам таке? Брехня. Наклеп! Брехня. Тому наклеп! Сам міністр внутрішніх справ так і написав. За одну ніч 540 із хвостиком закрили салоні. Ніч не буде сам себе. Але так? Подивися, ще до вчорашнього дня такого бардаку, щоб оце ніби написано лотерея, а всередині гральний салон, такого не було. Та не було ніколи! Ні. Я скільки там часу провів тих лото-забав, та з хлопцями зайдем, та шахмат розкладем. Та ну там, да, було. Ерудит пошпіляє. Ерудит, кросворди, сканворди, в кінці кінців. Економічна навчальна гра, монополія в куточку. Ну, було гріх, до мінішку перекинули, знаєте, знаєте, козла забили. Фе. І все максимум. Але тут таке, ну просто, а звідки тоді будуть гроші? В світлі цієї от новини мене турбує дві речі. Так. Перше, це добробут родини Ляшка. Опа-па-па-па-па-па. Він ж грає, так. Хто грає, той має. І друге, чи у процесі впорядкування грального бізнесу Арсен Борисович Аваков не вийде на Авакова Арсена Борисовича? Але я думаю, що там вони, коротше, порішають. Там, походу, відкладені гроші є з рюкзаків. В рюкзаках. Або в рюкзаках з рюкзаків. Так що тепер грати? Що тепер грати? Іде. Що? Де? Когда? Боже, кінь, я коня прив'яжу. Є! Ну що? В ефірі інтелектуальне казино «Що, где, когда ж я здохну?» Единственное казино, которое не принадлежит Авакову. Внимание, вопрос. Хто родився в січні? У нас дострокова відповідь. Відповідає. Зараз, секунду. Адам Ванкаверден, Фабрісіо Калачині, Давід Налмандян, Елайджа Вуд, Владимир Зеленський і інші. А тепер, внимание, правильний ответ. Хто родився в січні? Прилій школу на відповідальності. Правильно! Така неправильно. За добробут взявся уряд. Та ну! Ніколи такого не було. Ніколи такого не робив. За добробут. Ні. Щоб взяти щось гарне, корисне, і він це народу зробив. Ні. Дивіться, щоб зекономити кошти, уряд призупинив виплати з бюджету. Гроші кінчились. А що? А нефіг було казино закривати. Так, може, через те закрили казино, щоб гроші якісь. Гроші якісь що? Ну, щоб перенайшли, щоб дири закрили. А, я поняв. Пазли склались. Просто Гончарук всі бабки проїбав в Йорку. Ні, ну там нього могло бути, він дійшов такий. Коли закривають? Завтра. All in. Все на червоне. Все на зелене. На зелене, так. Давайте будемо чуємо до кінця. Крім зарплат, пенсій та соцвиплат. Бачиш? Все-таки дбає. Уряд просто починає налагоджувати правильну комунікацію з населенням, щоб один одного розуміли. Словник збираються випустити. Уряд користується модерними словами і тому буде пояснювати нам, зокрема, такі речі, як, наприклад, стьоп,
Що таке лол? Що таке лол? Стьоп, місь, Ром. Да. Стоп, ми сусіди мої. Ну, там. Вась. А лол, наприклад. Звідки може людина в поважному віці, в глибокому селі знати, що таке лол? Ну як? Мені 42 роки. Львівська обласна лікарня. 42 роки, я ж не лол какой-то. Да. Кінці кінців. Що таке пост? Пост. Это все правильно. Бабки точно знають, що таке пост. А зараз ще й дотримуються. Да. А мужики ще кажуть, пост взяв, пост здав. Да. А меседж? Що таке меседж? Меседж? Ну як? У мене внук вчиться на меседжера. Уявляєш собі, це буде ціла книжка така. Урядово-український словник. Упорядник Гончарук. Тому я думаю, шановні пенсіонери, обов'язково займайтеся цією літературкою, прокачайте себе і ви здобудете новий скіл. Все, good luck вам. А уряд прозвітує в кінці року. Пропатчили пенсіонерів. Апгрейд завершено. Лол. Приходить до бабки, каже, бабку, вам книжку куди скинути? На Gmail чи на Яндекс? Вона така, на Індекс, блядь! На Індекс! Зараз я покажу двох вершників. Вони з фракції ОПЗЖ, та, що була колись в партії регіонів. Оці ОПЗЖисти зовсім ОПЗЖили і вирішили, що вони будуть кнопкодавити і всіх надурять. Давай подивимося, як вони це все робили. Зробили отакі хитрі дашки і роблять вигляд, що кожен голосує сам за себе. Бачиш як? Типа без рук, так? Так, і треба ще дивитися, які кнопки. Бачиш, там і там. О. А, він книжкою, типа кнопку нажимає. А от в цьому випадку можна депутата звинуватити в кнопкодавстві? Ні, в книжкодавстві. Ось, бачиш? А книжка посередник, між іншим, між головою і законом. Друзі мої, по логіці слід перейти до новини про людину, яка теж любить потеребити кнопку в парламенті. Хлопчик-теребунчик. Хлопчик-теребунчик. Ілля Ківа. Це всього лиш шабаш. Шабаш вурдалаков. Почав він кричати, що він буде різати мене на частини і буде мене їсти. Їж мене, пий мене. Шалені. Впіст! Піст! Так, в бій вступили всі. Юлія Тимошенко сію-сію посіваю, розкидала законопроекти. Вона сіяла зерно правди на комітеті, не дуже очевидно. А тим часом вічне і добре. Ти ж видно рука мастера, як колись один суддя сіяв. А тим часом ОПЗЖист Ківа кинувся в бій, його хотів стримати сам Нестор Шуфрич, якого вже більше року. Нестор був за секунду до обнулення лічильника? І от член ж його фракції, Ківа, його нарешті побив. Бий своїх, щоб інші боялися. Отже, від Ківи не вважається. Стоп, так. Ну як не вважається? Обнулив? Але ж потім були. Обнімашки. Тому не вважається. Так, це не обнімашки. А от Королєвську товхнули. Штовхнули, так, ліктем. Як каже Ківа, в карате цей удар ліктем називається уч. Уч? Учі. Уч! Ківа. Ні, я проти. Я не вважаю, що ми... ось це є підставою для обнулення. По великому рахунку, фотографій в Інстаграмі не було. Заяви про напад не було. Оцього от Кутузова в молодості не було. Не було. Не обнуляє. Тобто не обнулює? Не обнуляємо. І до нашої постійної рубрики ТСН. ТСН – тільки справжні новини. Заголовки місцевих ЗМІ, на які ми заслуговуємо. Курва, забув! Доброго вечора, мільйони! Майже 2000 кажанів обрали для шлюбних ігор багатоповерхівку у Львові. Перша група пощастила найбільше. Молодий африканець одружився з пенсіонеркою з Ковеля. І знайшла собі нового чорнокожого жениха. В запорізькому магазині помітили живого мерця. У Ніжині 57-річна жінка продавала самогон з елітного автомобіля. Головне їх розлічення – принцип очистки. На Уманщині 32-річну жінку підозрюють у зв'язках з нечистою силою. Свиня, господи. Сенсація! У центрі Луцька вночі муніципали купили пиво. Я просто зробив щелчок, смотрите, і пиво повністю
Іщезла. Дідусь дідуся лопатою по голові пригостив на Херсонщині. У мене все було? Було, так. Все, пацки, я передіватись, я скоренько, тому давай. На майданчику вертолітному Януковича, більш відомого як КВЦ «Парковий», який під багатьма кримінальними справами, зібрався на корпоратив «Мільйон освоювати» «Слуга народу». І не один. Всією фракцією, за участю міністрів та уряду, інших півців і півічок, і президента України лічно. Напередодні корпоративчика прем'єр пояснює, що українцям достатньо 4 тисячі гривень, щоб жити. І потім він як українець приходить, там написано в меню, віскарік, 35 тисяч гривень. На 4 тисячі має жити українець, а тут віскарік тільки за 35 тисяч. Ну, річний, по суті, бюджет українця. Ну, нормально. Тобто, ти маєш на увазі, що прем'єр сказав, якщо ви будете... Віскар, він калорійний, ти не шариш. Тобто, прем'єр-міністр фактично напередодні свого корпоративчика сказав, дорогі українці, якщо будете чемно працювати, то в кінці року і можете випити віскарик. Може. Може. Знаєш, якщо доживете. Так, якщо вас доживете. На закуску грошей не буде. Ну, я думаю, що це у вас обох говорить заздрість. Зе, заздрість. Зе, заздрість. Це перший корпоративчик, на якому на вході не забирали мобілки. Тому всі слуги народу один на випередки іншого викладали. Він старався, селфачився. Ми маємо прямо відео. Відео хтось зняв? Відео маємо. Давайте його подивимося. На політичній каруселі нагло щинив всі великий крик. О, ну офігенні ж чуваки. Все, я пропоную їх запросити до нас на корпоратив. Дзвони. Ну, так, давай, набирай. Чіткі чуваки, забирай, ж брати давай, гадюки. Не. Давай. Алло, алло. Алло. Паша, привіт. Павло Крокмальов на дроті. Привіт. Що хочеш? Доброго дня. Павло Крокмальов. Міша Лунін. Половину братів Гадюкіних ми вже маємо за нашим столом. Сідайте. Зразу присідайте, зразу присідайте. Як каже... Дай Боже. Дякую, що так скоро взяли слухавку. А, да. Я згадую концерт в Трускавці, ну от зразу після Червоної рути. Як ми ніколи в Трускавці не були. Здрасте, в Шаймі. Були. А потім дали другий концерт на другий же ж день в Другобичі. І туди я теж поїхав. Я от з такими от шарами сидів, я не розумів, що зі мною відбувається. Пам'ятаєте, за бусом бігла дитина? Причому до Миколаєва аж добігла, а потім відстала. Друзі, включимо трохи телевізор. Може, до новин. Поговоримо про життя в Україні. Ну, давайте так, з легенького чогось почнемо. З козацького краю, давай. У Черкасах за зимове прибирання снігу уже заплатили 2,88 мільйона гривень. Уже? Уже. Ох, є. А ви собі уявіть, що буде, коли сніг випаде. Слухайте, то серйозна історія. Ви так не шуткуйте. Справа в тому, що я бачу тут руку Москви. О-о-о, так. Дивіться, в Гадюкіних. Так, в Гадюкіних. Уточнив. Ти в Гадюкіних бачиш руку Москви, чи в тому? Є такий альбом, Made in Ukraine. Yes. І там є пісня. Мільйон-мільйон кубометрів снігу нам продали добрі сусіди. Сусіди. Це жах, це торгівля на снігу. Торгівля на снігу. З ворогом торгівля на снігу. Так. А ти знаєш, що ці хлопці, ніхто з них за ці 3 мільйони не сяде. А чому? А тому що коли слідчий сяде. Скаже, а де віждоки? А вони скажуть, розтанули. 2 мільйони пішло на піскосуміш. Ну що? Піскосуміш. А, піскосуміш. Готувалися. Верніть гроші. Візьміть піскосумішу, будь ласка. Ви зараз будете працювати в журі. Добре. Так. Зараз модно, до речі, знаєш, журі, всі з філіжанками кави. А замість кави філіжанка. Куняк. Звідки знаєш? Знаю, сам наливав. Пив? Був в журі був. Так от, дивіться, друзі, нам треба допомогти харків'янам. В Харківській області дуже потрібен гімн охорони праці рівних підрозділів. Отже, ми будемо гімнотворити з вами, а ви, як журі, маєте вибрати найкращий варіант. У нас на фінішну пряму вийшла ось ця композиція. І зараз ви вперше почуєте гімн
Держпраці в Харківській області. Авторська річ. Сонце встає над країною вільною нашою. Шановні телеглядачі, ми повернемося до вас за хвилю. Гостям треба змити крол з вух. Міша, як такий гімн? Я взагалі нічого не розумію. Звідки взялося і як його туди пустили? Ну як звідки взялося? Він сказав авторська вещ. Авторська вещ. Ну, фіня, що Марк Бернес заспівав на півстоліття раніше. Я так думаю, що можна все робити, що хочеш, і ніхто тобі слова не скаже. А якщо він мав авторська вещ, мав на увазі піджак? Може. Про пісню не йшлося, можливо. Але дивися, у цього гімнотворця з Харківщини вже є послідовники. І навіть кавер з'явився. Давайте послухаємо. Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. Так от, харків'янам вкрали музику, та ну перестань. 50 років то я тому? Ще. Дивіться, Міша фейки народжує за столом, каже, що спочатку ОТО було. ОТО спочатку було. Ні, це. Панове, слухайте, тут теж дуже серйозна справа. Справа в тому, що, ну, по-перше, я признаю, це є хіт. Хіт. Це є хіт, безумовно. Ну, тут психіатр треба. Тут психіатр треба, бо, розумієте, голова діла тьомне, іслідуванню не підлежить. І тут... І це про голову Держохоронпраці Харківської області. Так. І пам'ять. Немає пам'яті. Так. Тому що флешка на 8 мегабайт забилась. І все. Розумієте? А росте нове покоління. І думає, що пам'яті... Якщо в батьків нема пам'яті, то і в мене не має бути. В принципі, так. Ну, дивися, уяви собі, до тебе підходять, кажуть, Павло, як композитор. Треба гімн. Треба гімн. І ти не просто... Нароби нам гімна. Як би тобі сказали, напиши гімн українській газовій компанії. Слухайте, моя... Що ти почав? От... Перше, це... З тексту. Якого? От скажи, перше... Не буде. Грабуй, не кради. Ні, то заповіді. То заповіді. А то, що заповіді, то і з того треба починати. Та чекай, а заповіді, то і мають бути в гімні? Під текст. В Україні гімн будь-якої газової компанії має починатися з «Не укради». Пропоную послухати гімн газовий, такий, святковий. Як тільки не світа, порвалася труба, до вас причин бригада. Треба ж красоту якусь показувати. Я знав, що я живу в їбнутому світі. Ти думаєш, що після Харківського фонду праці нічого? Дно на снізу постачали з газовою компанією? Розумієш, тільки змив кров з вух, а тут з носа пішла. Наклинуло. Слухай, але я вже здивувався, в нас немає гендерної рівності на газовому ринку. Виходить так, що то самі дівки. Які? А в костюмі газмена. Да. А це може начальник був? А то начальник охрани. А слова в робочій формі. Порвалась тут труба. І вийде бригада і дирку золота. Там так було. І вийде бригада і дирку золота. Ти що? Ну це вже... Друзі, я офіційно заявляю. Мої віршики – говно. Знову ж таки, в Гадюкіні... Гадюкіні все нормально по тексту. В принципі, як музикант, скажу вам, інтонація, як для робітників газової... Подача. Подача газу нормальна. Подача нормальна. В порядку, так. Ну, текст до психіатра. Ага, а там за черга, там Харків стоїть. Да, там Харків зайнято. Від музики до духовності перейде. До духовності, ну як же ж. От одну з таких прикладів духовності було впіймано відеоблогером прямо на станції Чернігівська у столиці нашої батьківщини, місті Герої Києва. Що сталося?
блогерка, та наша колега, йшла і бачить, що бігає батюшка якийсь православний, і оце збирає гроші, знаєш, жебри. Вона спиталася, для чого ви збираєте гроші, він її послав нахуй. Вона хотіла отримати від нього духовний коментар і роз'яснення. І отримала. Куди ви мене послали? Давайте, відвідаю ютуба. Давайте. Шукайте себе на просторах інтернету. Повторіть. Так, от про духовність. Так, то, пере... і то було хіба в ім'я отця. Боже, і сина, ну, і тут духов... нічого такого нема, бо попи зараз торгують і ширкою, і феном, і травою. Так що то було, і є, і буде. Я думаю, це, що так. Треба якось розділяти їх, наприклад, там, ширко... Є там патріархати різні, да. Ширко... ширко... Сфери влияния, знаєш, чи як? Ні, вони вже давно всі ринки поділили, там все нормально поділено, їх вже розділяли. Риночного патріархату. Це був представник, це такий новий, знаєте, православний барон. Обично це циганські барони при Вілєві, а це православний барон. Я на той рахунок можу розповісти історію. Якось після робочого тяжкого дня прийшов, ну і як фон включаєш телевізор, про Бога, альтернативні якісь передачі, і два пани, і дуже такі серйозні, і я почув дуже таку файну фразу. Раніше я жив неправильно. Слава Богу. Сильний полковник з КГБ, він же, хуйло, він же, президент Російської Федерації Владимир Путін. Він же. От, дав величезну прес-конференцію, де для вас, неуків, зробив географічно-історичне відкриття. А для кого прес-конференцію? Для невігласів, здебільшого. Для географічних критинів. В ході створення Совєтського Союзу, ісконно русські території, які в Україні взагалі не мають ніколи, не мали ніякого відношення. Все при Чорномор'ї. Значит, западные земли российские были переданы в Украину. Так. Ну что, заебись? До наступных домень! Я скажу, знаете как? Язык не срака, хай балака. Ага. Вот так вот. Але я скажу, повністю згодний. Повністю. Чим? Срака. Да, срака, це... Да, але то тягнеться звідти, з попередніх товин, розумієте? Я ще не розумію. Немає пам'яті. Так. Пам'яті нема. Немає освіти. Так. Немає здорового глузду. Так. Немає нічого. Немає майбутнього. Але є 2 мільйони 700 тисяч гривень на нові карти. На всякий случай контурні. Тому я професор консерваторії по українській музиці, і вона казала таку дуже вдалу фразу. А потім прийшли совєти, і не було на то ніякої ради. Навіть на той час Верховної. Нормальний, але верди з нашого стола їхнього столу мало би виглядати так. Зразу зібрали б прес-конференції Зеленський. І сказав б дуже просто би їм. Дивіться, ви хто заснував на тих болотах, де оці ведмеді лазили, місто Москву? Київський князь. Метро Дубровка. Город наш? Наш. Все, йдіть гуляйте. Це північ України. От була б нормальна відповідь. Тому офіційна заява. Просто до розпаду Совєтського Союзу, як би, де була Росія. Да, давайте подивимось правді в глаза. Це ж наша українська територія. Так, туди, на восток. А далі вже фільми. Да. Що ти сказав мовою оригіналу? Вибачте. Іншольнікун зібіт, я кажу, у Львові. Ми переходимо від недемократії в супермочну демократичну країну Україну. Ти хочеш розказати нам? Що трапилось на Миколаївщині? Це його тема. Український суд. Вперше виправдав людину за вирощування канабісу. Ура! Я вважаю, що це оплески. Оплески, панове! Да, в лікувальних цілях, але. Але я вам хочу сказати всю історію. Давай розкажу. Там багато чого українського і про українців. Канабісі? Вочевидь. Так, у місті Вознесенськ Миколаївської області два роки судили інваліда Віталія Румянцева, який хворіє на важку хворобу енцефалопатію. Він курив марихуану, щоб полегшити біль в суглобах. І півтора року посадив у себе на ділянці 8 кущиків коноплі. А і тут проявляються деякі риси Миколаївського українства. На Румянцева доніс сусід. Опа!
До нього з обшуком прийшла поліція, і далі ще така, знаєте, наша до 8 кущів правоохоронці докинули дикорослу коноплю, і 8 кущів перетворились на 300. А поліцейський тепер відсосали тракториста. Слухайте, панове, так тепер все складається докупи. Почитаємо снігу, так? Оправдали, так? Так, виправдали. Слава Богу. Тепер дивіться так. Гімн. Сніг. Так. Якого нема. Другий гімн. З трубами там. Ну так, так. Путін. Так. То піздец. І конопля. І конопля, Паш. В цьому світі все буде. Все пов'язано. І тепер відповідь. В Росії, я давно казав, в мене родичі там живуть деякі. Примітне щось співчуття. Ну, до нашої території і так. Так, та і так заберемо. З часом вони повернемо твою родину. І ми з ними домовились про деякі речі не розмовляти. Та? Але я постійно приходжу до висновку, що щось розпилюють. І нема на то ніякої ради. Я серйозно зараз кажу. Ніякої ради на то нема, бо з тою сука, системою так. Боротися неможливо. Правильно, не сука системою, а екосистемою. Ні, я наголошую на сука системою. Що би ви от в наш час побажали телеглядачам? Щоб збулося. Або келихи. Давайте. І тост. Зараз Міша з Пашою нам народять тост. Ну, ти скажеш окремо, а я скажу окремо. Давай, я давай. Хочу, щоб війна закінчилась і все, щоб нічого не було. А закінчиться війна і все буде все нормально. Люди будуть жити, будуть творити. А зараз та дерганіна отої, не поняття. Так що, щоб війна закінчилася. Щоб всі живі повернулися. Оце, я думаю, це саме головне. Я хотів би побажати, щоб в нас у всіх була одна хороша система. Одна хороша система, і щоб ми мали пам'ять, і в тій пам'яті, щоб було тільки хороше і найкращі побажання своїм дітям, своїм сім'ям. І сміх, той, що зараз був присутній, над тою фігньою, яка твориться біля нас, щоб він допоміг мати ту пам'ять, мати ту систему, мати головне добро і прагнення жити. І здолати це все. Добрий вечір, шановні друзі. Ми починаємо нашу роботу. Дякуємо, що оперативно приїхали до нас у Міністерство внутрішніх справ. На каналах півзими.
І пойман паук, улибається Наташа Мосейчук. Ми ходили, дили, дили, чілу осінь пів зими. Ми ловили, вили, вили, чілу осінь пів зими.